єдине місто в Україні, яке починаючи з серпня місяця взагалі виходить на акцію і щотижневу цю п'ятничну акцію проводить. Ми її проводимо, щоб нагадати людям, що ми є, що родини, які досі чекають своїх близьких, є, що вони кожної хвилини, кожної секунди чекають дзвінка або слідкують за новинами, коли відбудеться черговий обмін. Волонтерка Леся Стебло розповідає, чому щоп'ятниці разом з іншими хмельничанами від 19 серпня минулого року виходить на акцію «Поверніть героїв додому». Так, каже, вони підтримують українців, які перебувають у російському полоні, і наближають їх повернення до родин. Дочекалася на визволення сина пані Катерина Злетичева. На акцію, розповіла, прийшла підтримати тих, хто досі в очікуванні. Ви вірте, і ваш рідний вернеться додому. Лиш вірте, дайте останню надію. Ну, дайте надію, що він живе. І він обов'язково прийде, повірте, це саме основне. Ми повинні боротись за них, так як вони боролись за нас. Пані Тетяна на акцію «Поверніть героїв додому» у Хмельницькому приїхала з Броварів, що на Київщині. Чекаю сина, якому в полоні виповнилось тільки 22 роки. Він вже в полоні 10-й місяць. В полон з Азовсталі вийшов 18 травня. На жаль, ми не дочекалися всіх тих, за кого ми стоїмо. Але ми впевнені, що ми обов'язково їх всіх зустрінемо і обіймемо, так як ми обіймали вже не одну людину, яку ми дочекалися з полону. Наступна акція «Поверніть героїв додому», за словами Лесі Стебло, запланована 10 березня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.